Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисет. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. $5000 заплатив чоловік, аби перетнути Тису, але кінцевої точки так і не досягнув. Він втопився. У спробах уникнути мобілізації українці все частіше вдаються до карколомних ідей. Тиса посідає перше місце в їхньому рейтингу. Проте, за даними прикордонників, саме через річку багато чоловіків помирає у перші миті реалізації плану. Чим Тиса небезпечна? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Річка Тиса нині залишається в топі популярних схем для незаконного перетину кордону та ухилення від мобілізації. Разом із тим, стрічка новин майорить заголовками про часті смерті ухилянтів у спробах відкосити від армії. Розкажу зараз про цю Тису. Це що говорять, що там люди топляться, там в натурі дуже багато людей вже втопилося. Хлопець, вочевидь, в продовження теми ухилення мобілізації у своєму блозі поділився реальною історією загибелі друга, який у спробах незаконно потрапити за кордон, втопився у річці. Розказую реальну історію, яка трапилася 4 дні назад з моїм кентом з дитинства. Його просто бабла не було, щоб заплатити, і він вирішив просто перепливсти ту Тису. Бо він 4 роки на плавання ходив, каже, все, там снідать. Каже, пробрався, все чотенько, проїхав ближче до Тиси, каже, хочу купити машину в селі там. Його пропустили програмці, він почав купив матраси, почав перепливати. Переплисти Тису, за словами хлопця, чоловіку все ж вдалося. Його вже зловили погранці румунські і кажуть, а де твої остальні? Бо ми бачили по квадрокоптеру, що вас було четверо. Він каже, ні, я сам перепливав. Як з'ясувалося, разом із чоловіком у той час незаконно потрапити до Румунії через Тису намагалася ще одна група чоловіків. За 200 метрів від них перепливали чуваки, які заплатили по $5000. І, коротше, він каже, а де ж тоді ваш кент дівся? А вони кажуть, та він просто втопився, він не зміг допливсти, бо він, типу, жирний був. На думку хлопця, з відео краще шукати інші способи незаконного виїзду, ніж ризикувати не лише гаманцем, а й життям, перепливаючи Тису. Тому, чуваки, той, хто гроші має, краще виїжджати перевізником, заплатити тих пару тисяч доларів, ну не ризикувати життям. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в Тисі знайшли тіло 20-річного студента. Адвокат родини каже, що хлопця перед смертю могли зупинити військові з ТЦК чи прикордонники. Тож основні підозри у смерті хлопця падають саме на них. Що на такі закиди у свій бік відповідають посадовці? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням ви. Ну а ми тим часом продовжуємо. Нерідко чоловіки, що все ж наважуються на незаконний перетин кордону вплав, не завжди адекватно оцінюють свої здібності. Тому прикордонникам доводиться стрибати в Тису, щоб врятувати втікачів. Різні ситуації бувають. Хтось одразу непритомний, ми вимушені його доставати, рятувати. Як повідомляють прикордонники, смерть чоловіків, які все ж наважилися на втечу з України через Тису, наступає у перші хвилини втілення плану. Оце це каміння, про яке ми говоримо і просимо, щоб сюди не лізти, тому що зараз його краще видно, але зазвичай воно під водою. Це те каміння, на якому зазвичай в перші секунди навіть спроб незаконно перетнути кордон послизаються, якось травмуються. І вже часто бачимо тіло просто пливе посередині річки. У Держприкордонслужбі наголошують, що швидка та холодна течія в будь-яку пору року та невідоме дно також є причинами загибелі людей у Тисі. Не чутки про те, що там прикордонники нібито стріляють у спину, чи прикордонники током вбивають людей у воді, чи там прикордонники минують берег, все це російська пропаганда, спеціально створена. Ні, просто просимо не лізти у воду, бо це насправді небезпечно. Через часті спроби чоловіків використовувати Тису, вже цього літа підхід до річки обгородили колючим дротом. Хоч у Держприкордонслужбі офіційного коментаря не дають, втім очевидно, що поява огорожі пояснюється незаконними діями українців. Ба більше, для того, аби вплав дістатися до сусідніх країн, вони використовують надувні човни, кола, нарукавники та навіть гідрокостюми. Люди фактично наражаються
на втрату коштів, на кримінальну відповідальність, на втрату життя. Аби наодинці не було так страшно, все частіше чоловіки призовного віку роблять спроби незаконно покинути територію країни організованими групами. За останній час ми бачимо більш такі зухвалі спроби саме злочинних груп доправляти до кордону групами людей. Це може бути 10 осіб, це може бути 20, це може бути 30. Рекордну групу затримували в кількості десь 47 осіб. У ДПСУ кажуть, що аби уникнути мобілізації, чоловіки готові платити дійсно величезні суми. Прикрість залишається в тому, що самі порушники готові продовжувати збагачувати криміналітет, злочинні групи, платячи їм чималі кошти. Вони коливаються від 3 до 12 тисяч доларів, інколи суми досягають і більших розцінок. Є випадки, коли під час уже фільтрації самих порушників нам встановлюється, що вони платили і по 18 тисяч доларів, і по 20 тисяч доларів. Однак навіть великі суми не дають гарантії ухилянтам, що їхній план спрацює. Привели до річки і кажуть, варіант тільки один. Або річка, або зараз вас там зловлять прикордонники, чи поліція, чи будь-хто. Тобто шляхом залякування, шляхом якихось пустих обіцянок намагаються у цих людей виманити гроші, а далі за якийсь результат чи якісь гарантії ніхто нікому не дає. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади пояснили, що ухилянти, які намагалися перепливти Тису, все одно опиняються у війську. У мене був такий типа чувак, який перепливав кордон, його зловили, мобілізували. Учебка, ну, півтора місяці учебки до нас. Ну і що? Чувак просто каже, нахер ти це робив? І що? Та ну а що я? Ну, я не рожден для війни. За словами військових, чоловіки, що спершу намагалися уникнути служби, змінюють своє ставлення до армії вже після проходження навчання. Тому що вони часто йдуть в армію, тому що він не знає, що там буде відбуватися. А він типу попадає, проходив учебку, туди-сюди, починає втягуватися і розуміє, що в нього все вийде. І він починає себе проявляти. Да. Тим часом популярності серед ухилянтів набуває і Дунай. Зокрема, на Одещині чоловік намагався через цю річку втекти за кордон прямо з морвокзалу міста. Серед білого дня у вихідний чоловік переліз через паркан, роздягнувся і пірнув у воду. З собою взяв лише замотану у плівку копію ID-картки. Але заплив був недовгим. Спритника одразу помітили і затримали прикордонники. На порушника складено протокол. Також чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності. Ще один ухилянт, якого затримали прикордонники, вочевидь, дуже довго чекав на свій заплив Дунаєм. Хотів поїхати перетнути кордон з Румунією і далі потрапити до Польщі, де я раніше працював. До цього готувався 2 дні. У чоловіка був продуманий план втечі. У дощову погоду він задумав відправитись до острова Єрмаков, а звідти – до Румунії. Та прикордонний наряд затримав його під час останнього ривка та притягнув до адмінвідповідальності. Чому чоловіки і досі наважуються незаконно перетинати Тису? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!